формується сектор безпеки і оборони України як цілісна система, об'єднана єдиним керівництвом. Вдосконалення механізм координації діяльності його складових. Зокрема, за рішенням Ради національної безпеки і оборони України створено воєнний кабінет РНБО. Головний ситуативний центр Ради національної безпеки і оборони. Активно розвивається мережа ситуативних центрів органів сектору безпеки і оборони, а також центральних і місцевих органів виконавчої влади. Зокрема, ситуативні центри створено в усіх обласних державних адміністраціях. Ця мережа надає змогу забезпечити координацію і контроль дій державних органів у режимі онлайн у випадку кризових ситуацій. Ми можемо прибирати управління подаванням кризових ситуацій на головний ситуативний центр нашої країни. Я можу, шановні друзі, зараз вам продемонструвати, як працює система наших ситуативних центрів. Зараз ми з вами знаходимося у головному ситуативному центрі, і ми можемо з вами підключити будь-який ситуативний центр суб'єктів сектору безпеки і оборони. Зараз ми попросимо і нам підключать Державну службу надзвичайних ситуацій, прикордонну службу і Держспецзв'язку. Будь ласка, доповідайте про ситуацію. Доповідаю, що на території України надзвичайні ситуації не сталося. Що відображається на інтерактивній карті урядової інформаційно-аналітичної системи надзвичайних ситуацій. Формуванням Державної служби надзвичайних ситуацій протягом доби для проведення заходів з попередження надзвичайної ситуації, оперативного реагування на події, пожежі та проведення інших виборів заходів, здійснено 1831 виїзд. В результаті вжитих заходів врятовано 11 осіб, 48 будівель та 1 одиниця техніки. За добу на території країни виникло 324 пожежі, внаслідок яких загинула одна особа, 4 постраждали. На пожежах врятовано 2 особи. Піротехнічними підрозділами Державної служби з надзвичайних ситуацій вилучено та пошкоджено 210 вибухонебезпечних предметів. На цілодобовому чергуванні перебуває 7,5 тисяч чоловік та 1,5 тисяч одиниць техніки. Будь ласка, давайте попрацюємо з Державною прикордонною службою. Обстановка в зоні АТО залишається складною. Противник продовжує активне ведення розвідки та обстрілює наші мирні позиції. Відбулося дві обстріли КРП «Маленька» та КРП «Майора». Постраждалих немає. Прикордонники вогонь відповідь не відкривали. Будь ласка, я прошу, давайте подивимося, як працюють КПВ. Покажіть один із контрольно-пропускних пунктів в зоні проведення антитерористичної операції. Зараз ви спостерігаєте за роботою КПВ номер 3 в Донецькій області. Як ви бачите, перед КПВ накопичення транспортних засобів немає. Проходить оповнення автомобілів за спостереження контрольним пунктом їздової. Облаштовано 8 смуг групу 4 в кожному напрямку. Для укриття персоналу та цивільних осіб обладнано відповідні інженерно-фортифікаційні споруди. Зміна КПВ складається 43 особи. Будь ласка, я думаю, багато представників ЗМІ і їх телеглядачі будуть цікавитись, як у нас працює україно-російський кордон. Будь ласка, покажіть будь-яку ділянку. Наразі буде розпосередження на ділянці кордону на відділі Дірвичівки район Харківської області. Будь ласка, покажіть. Зліва Російська Федерація. Ви можете бачити Рів. Контрольно-сильову смугу, дорогу і загороджуваний паркан. Будь ласка, покажіть пунктропуск. Пунктропуск Європейка, його прилегли території, де ми теж спостерігаємо відсутність накопичення транспорту. Будь ласка, журналістка. Ми бачимо місцевий пунктропуск з Журавлівкою, російською територією, російський прапор і їхній
фортифікаційних споруд, а також громадян, які перетинають державний кордон. Будь ласка, останній матеріал, який є повітряної розвідки. Повітряне патрулювання кордону здійснюється з учасними льотами літаками «Дальман», які оснащені можливостями комплексного спостереження, сонячними і тепловізорами. У разі виявлення правопорушень під час моніторингу інформація передається на підрозділ для її реалізації. На даний час ви бачите історію польота нашого літака, так званий тренінг, який моніторив повітряний простір на придністровській ділянці другого центру. Давайте попрацюємо з Держспецзв'язком. Державна система урядового зв'язку та національна система конфіденційного зв'язку України працюють стало з основною схемою. Відно обладнання, яке могло вплинути на надійність роботи системи управління органів державної влади, не було. Проводжена система моніторингу та контролю телекомунікаційних мереж спеціального призначення дає змогу в режимі реального часу реагувати на виникнення аварійних ситуацій та оперативно відновлювати дієздатність мережі зв'язку. За минулу добу було зафіксовано незначну кількість мережевих атак, пристрої захисту спрацювали надійно, атаки було заблоковано, доступність ресурсу відновлено. Скажіть, будь ласка, мені, скільки вже органів державної влади підключено до захисту Центром кібербезпеки? Станом на сьогоднішній день до Державного центру кіберзахисту підключено 14 центральних органів виконавчої влади і зрощується роботи щодо підключення ще 12 центральних органів виконавчої влади. Припиняємо оперативну роботу головного ситуаційного центру.